Працівники ДБР прийняли рішення щодо закриття провадження відносно 277 військовослужбовців 501-го окремого батальйону морської піхоти ВМС України за підозрою у дезертирстві. Після цього військова частина поновила їм виплату грошового забезпечення відповідно до вимог законодавства. Слідство встановило, що бійці опинилися в полоні через зраду одного з командирів. Про відновлення виплат свідчить відповідний наказ командира частини. Згідно з документом, сім'ї військовослужбовців отримують у повному обсязі грошове забезпечення бійців за час перебування у полоні. Нагадаємо, що з кінця лютого 2022 року військовослужбовці батальйону здійснювали оборону Маріуполя. У квітні цього ж року пропагандисти РФ розповсюдили інформацію, що начебто морпіхи 501-го батальйону добровільно здалися у полон в оточеному Маріуполі. Проте працівники ДБР встановили, що насправді начальник речової служби тилу 501-го батальйону зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та вмовив командира батальйону здатися. Через це військовослужбовцям батальйону був відданий наказ нібито на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР. Військових хвалив оману, і тому вони не усвідомлювали протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон. У травні 2023 року ДБР розпочало досудове розслідування щодо військовослужбовців батальйону. В цьому ж місяці ДБР прийняло рішення щодо закриття провадження відносно полонених військовослужбовців 501-го батальйону. Вказане рішення надало підстави уповноваженим органам відновити порушені права полонених морпіхів щодо виплат їх родичам. Начальник речової служби тилу 501-го ОБМП ВМС Збройних сил України повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до злочину.